розмова року. Триває відеоспілкування Байдена та Путіна. Після цього президент США поговорить з президентом Зеленським. Про що вони можуть домовитися і яку тактику обере Україна? Погода чи людський чинник? Жахлива ДТП поблизу Чернігова. 13 загиблих, багато травмованих. У якому стані потерпілі і хто спричинив цю аварію? Боргова яма. Чому колектори використовують методи звичайних бандитів? І чи допоможе новий закон гасити кредити без погроз і терору? Бійцівський клуб. Кривава бійка підлітків у Запоріжжі. Що чи кого не поділили і хто намагався зам'яти цю справу? Омікронофобія. Британці шикуються у черги по бустерну зону вакцини проти ковіду. Чому панікують і якого ефекту чекати від третьої ін'єкції? У Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Страшна аварія поблизу Чернігова. 13 загиблих, 7 постраждалих. Всі у край тяжкому стані. Вранці біля села Брусилів водій вантажівки, це попередня версія поліції, не впорався з кермуванням, вилетів на зустрічну смугу і протаранив маршрутку. В салоні було багато людей, серед них і діти. 8 грудня у Чернігові оголосили днем жалоби. У місті на адмінбудівлях приспустять прапори, а міністр внутрішніх справ через аварію анонсував законопроекти, які покращать безпеку на дорогах. Що ж насправді сталося? У якому стані постраждалі і що кажуть очевидці? Василь Бугайчик був на місці події і розкаже більше. Траса Н-27 Чернігів-Грем'яч. Від побаченого тут уже лахолоне кров. Рейсова маршрутка майже вщент зім'ята. Поперек траси стоїть вантажівка. Кабіна водія буквально відірвана від кузова. Уламками всіяна вся проїжджа частина. Місце огороджено стрічками і сюди одна за одною мчать швидкі. Час іде на секунди. 13 загиблих, зокрема й водій маршрутки. 7 потерпілих у лікарнях, серед них і кермувальник вантажівки. І дитина. Усі у досить тяжкому стані, кажуть медики. Стан від середньої тяжкості до дуже, дуже важкого. Троє з них прооперовані. Зараз всі знаходяться в палатах інтенсивної терапії. Казати за якісь прогнози ще занадто рано. Дорогою, де сталася моторошна троща, маршрутки їздять до Чернігова що 10 хвилин. Попередньо спричинив аварію водій фури. Його занесло на слизькій дорозі. Він вискочив на зустрічну смугу і протаранив мікроавтобус лоб у лоб. Вантажівка виїхала на зустрічну колію автобуса. Внаслідок произошла страшна трагедія. Патрульні перекрили дорогу ще за 1,5 кілометри до місця аварії. Тут вони зупиняють водіїв і перенаправляють їх об'їзним маршрутом через сусідні села. На місце аварії приїхав власник маршрутки. Чоловік приголомшений. Каже, загиблий водій пропрацював на маршруті 4 роки і був профі. Машина була завжди в неправильному стані. Кожне утро проходив техосмотр на базі базування. Врача проходив. І як і сьогодні. Виїхав без всяких, все було нормально. А от чи було все нормально, перевірять ще слідчі. Правоохоронці не відкидають і версію щодо неналежного технічного стану мікроавтобуса. Патрульна поліція суворо каратиме водіїв та власників комерційних транспортних засобів, які їздять на лисій гуми або використовують для економії грошей колеса, які мають недопустимі недоліки. А також тих, хто перевищує швидкісний режим та правила маневрування, не думаючи ні про свою безпеку, ні про безпеку інших учасників руху. Наразі біля лікарні, до якої ушпиталили постраждалих, рятувальники розгорнули оперативний штаб. Родичам потерпілих тут надають психологічну допомогу. Завтра в Чернігові оголосили день жалоби. Василь Бугайчик, Олег Невідомський та Олена Логінова. Подробиці телеканал «Інтер». Харківського мажора на «Інфініті» визнали осудним. Психіатрична експертиза показала, що неповнолітній в момент аварії цілком усвідомлював свої дії. Жодного психічного розладу в Миколи Харківського немає. Я нагадаю, що аварія ця сталася у жовтні. 16-річний мажор на елітному позашляховику вилетів на перехрестя на червоне світло і буквально зніс «Шевроле». Водій «Авео» загинув на місці. Харківський зараз у СІЗО. А в межах розслідування призначили 13 експертиз і поки що є результати 2 психіатричної та генетичної.
Віртуальний саміт найвищого рівня. Буквально півгодини тому завершилася відеорозмова Джо Байдена та Володимира Путіна. Тривала вона 2 години, і це вперше за півроку президенти спілкувалися особисто. Головною темою їхньої розмови була Україна. За подією з Вашингтона стежила моя колега Ірина Іванова, і зараз вона з нами на прямому зв'язку, готова поділитися подробицями. Іро, я тебе вітаю. Розкажи, чи вдалося лідерам почути один одного? Вітаю, Наталю. Розмова справді тривала 2 години, і до цього діалогу була прикута увага по обидва боки Атлантики. Чекали на неї і в Україні, і в Європі. Це була запланована зустріч ще у Женеві. Півроку тому лідери Байден і Путін зустрілися, звірили позиції і домовилися через півроку ще раз обговорити ці позиції. Але за останні кілька місяців напруження між двома країнами значно зросло через нагромадження російського війська на українському кордоні. Тому ця тема стала номером 1 у порядку денному. Розмова відбувалася віртуально на закритій захищеній лінії, тож жодних трансляцій чи прес-конференцій заплановано не було. Путін вийшов на зв'язок зі своєї резиденції у Сочі, а Байден із Вашингтона. Позиції країн на початку переговорів, нагадаю, були такі. США погрожують Росії санкціями у разі нападу на Україну. Росіянам, зокрема, можуть відімкнути платіжну систему SWIFT і обмежити конвертацію рубля, не кажучи вже про банківські санкції, обмеження проти енергетичного сектора і окремих олігархів. Москва запевняє, що не планує нападу на Україну і визнає відносини з Вашингтоном. Досягли у жалюгідному стані. І ще хоче домогтися юридичних гарантій нерозширення НАТО на Схід. Хоча в НАТО позиція незмінна. Вони готові приймати країни, які мають бажання і відповідають критеріям. Високих очікувань у Кремлі від цієї зустрічі не було. Вранці Путін назвав це спілкування просто протокольним заходом. А чи вдалося сторонам порозумітися, ми дізнаємося із перших брифінгів, із перших заяв прес-служб обох президентів. Ще додам, що Байден обіцяв обговорити цю розмову одразу з лідерами Євросоюзу і з президентом України Володимиром Зеленським. А особисту зустріч Байдена і Путіна планують на початку наступного року. Отакі новини маємо станом на зараз. Стежимо за ситуацією. Передаю тобі слово, Наталю. Дякую, Іро. Це була Ірина Іванова з Вашингтона. І вона нам розказала про відеозустріч Джо Байдена та Володимира Путіна сьогодні. На фронті сьогодні без поранених, але з ворожими обстрілами. Їх було щонайменше 7, як кажуть у штабі ООС. Противник гатить в усіх напрямках і переважно із важких калібрів. Наслідки цих атак бачив наш кореспондент Руслан Сміщук і його матеріал далі. Сьогодні тут патруль ОБСЄ при дорозі, а за кілька кілометрів уже передова. Це лінія оборони біля Новолуганського фронтового селища на Донеччині. В окопах Брута на горизонті періодично лунають вибухи. Це обстрілюють сусідні підрозділи. Артилерія БМП-2 працювала. Це сьогодні? Угу. Оце то, що ми чуємо, це от... Так, ну це ще слабо. В основному буває сильніше. А тут зараз тихо, адже поряд міжнародні спостерігачі. Останній обстріл був вночі. Супротивник застосував автоматичний гранатомет, так званий АГС. Близько 2 години ночі. Час щемось десь, коротше, близько 2. Було. Приходив, мабуть, 5-6. Закинули пару цих вогів 17-х, потім пізніше трохи. Так інколи там прострелюють. АК, ПКМ. Ну, не великими чарами, короткими. На цьому напрямку ворог доволі часто застосовує різноманітні гранатомети, комбінуючи АГСи, що стріляють чергами, із важкими протитанковими гранатометами СПГ. Почали працювати СПГ, працювали противник, ну, дуже прицільно, кваліфіковані спеціалісти, не проста людина з вулиці, тому що 9 попадань було точно близько, ну, дуже близько до цілей. До наших окопів, там, де ми проживаємо, до бліндажів. Також засипали АГСом, це близько 50-60 пострілів вони зробили. Найімовірніше, ворог у такий спосіб вітав наших вояків зі святом. Може це бути якась провокація до свята, до 6 грудня, Дня Збройних Сил України, або вони працювали на роботу. У нас ми працювали, проводили роботи. Ну, по господарствам. Що ж до загальної ситуації на фронті, за минулу добу супротивник щонайменше 5 разів обстрілював армійців. 2 з них із заборонених мінометів. Минулося без втрат. Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Подробиці, телеканал «Інтер».
Порятунок бійця. У Дніпрі медики стабілізували стан тяжко пораненого військового. Він підірвався на міні у Красногорівці. Загрози його життю наразі немає, як кажуть лікарі, але складність у тому, що осколками посікло все його тіло. Снаряд розбив стегно і дуже травмував голову. Операція вдалась, гематому велику вдалося видалити. І ми бачимо, що він пішов на поправку. Вчора він почав трошки розмовляти. Зараз він одужає, але ще довгий час йому прийдеться лікуватися у Мечниках, потім реабілітація. І дай Боже, щоб через півроку він зміг самостійно ходити, їсти і так далі, і розмовляти. Дива не сталося. На Закарпатті знайшли тіло чоловіка, який ще у суботу заблукав у горах. Відтоді тривали пошуки. Сотня волонтерів і рятувальників прочісували територію. У повітря підняли гелікоптер. І зрештою сьогодні тіло чоловіка виявили за 200 метрів від перекинутого снігохода. Я нагадаю, що троє товаришів пішли у гори покататись, але через негоду заблукали і розділилися. Двоє чоловіків таки змогли вибратися з лісу, третій – ні. О 13 годині 53 хвилини однієї з пошуково-рятувальної групи, до складу якої входили волонтери, а також гірські рятувальники, під час зондування поверхні було знайдено тіло 50-річного громадянина, пошуки якого тривали аж 3 доби. Наразі здійснюються всі першочергові заходи, і в подальшому тіло буде транспортовано до населеного пункту. Рятувальники розгорнули мобільні пункти обігріву на всіх гірських перевалах у Карпатах, а комунальники перейшли на посилений режим роботи, бо Західну Україну вже випробовує негода. Там снігопади, сильна ожеледиця. Від учора дороги Прикарпаття після крижаного дощу перетворилися на суцільну ковзанку. Шляховики вночі посипали дороги сіллю, піском. Тож нині проїзд на всіх головних трасах безпечний. Але хуртовини і снігопади прогнозують і на завтра. Вакцинація 5-річок проти ковіду і 50 тисяч гривень допомоги при народженні малюка. Про українських дітей сьогодні говорили на форумі «Україна-30». Тож, до чого варто готуватися батькам, розкаже нам Ірина Марків. Ми всі рівні, але ми різні. І ми хочемо, щоб ви цінували нас за те, якими ми є. Слухайте дітей. Нам є про що вам сказати. І дітей сьогодні слухали і говорили про те, як захистити та розширити їхні права. У столиці відбувся всеукраїнський форум «Саміт діти» за підтримки ЮНІСЕФ. Захід урочисто відкрила перша леді Олена Зеленська. Всі ці 75 років ЮНІСЕФ всюди, де потрібно захистити права і життя дітей. Забезпечити малече дитинство, освіту, здоров'я. Рівні можливості. Пишаюся, що як перша леді маю можливість співпрацювати з офісом ЮНІСЕФ в Україні. Ця співпраця закріплена в 2 меморандумах про взаєморозуміння. І розпочинають співпрацю з реалізації кампанії щодо покращення харчування дітей у закладах освіти. Запустять ще й веб-портал реформи шкільного харчування, додала Зеленська. Загалом ЮНІСЕФ надає підтримку Україні у сфері захисту дітей понад 22 роки. І фонд уже має плани на наступні 5. Ми розробляємо зараз стратегію на 5 років, базуючись на пріоритетах України. І в першу чергу ми хотіли би, щоб всі діти пройшли вакцинацію. Це в рамках першого етапу цієї програми. На це сподіваються і в Мінохорон-здоров'я. Віктор Ляшко заявив, до національного календаря вакцинації планують додати ще одне планове щеплення проти пневмокока з будника менінгіту. Також розглядають можливість імунізації дітей проти ковіду з 5 років. Ми вже дозволили вакцинуватись проти коронавірусної хвороби діткам від 12 років. Вже понад 40 тисяч дітей скористалось цією нагодою. В деяких країнах світу вже розпочали вакцинувати дітей старше 5 років від коронавірусної хвороби. Я думаю, і в нас, в Україні, це також можна буде зробити. А в Міністерстві соціальної політики заговорили про збільшення виплат українським сім'ям при народженні дитини. Ця допомога вже близько 10 років, вона не індексується, вона є сталою, фіксованою, тому ми просимо парламент підтримати нашу ініціативу і збільшити до 50 тисяч гривень допомогу при народженні дітей. Стратегію у сфері захисту дітей в Україні ЮНІСЕФ реалізовуватиме у 5 етапів. Вона передбачає забезпечення гідної освіти та робочих місць, підтримку дітей з особливими освітніми потребами та позбавлених батьківської опіки, захист їхнього життя, здоров'я, а також відстоювання прав в усіх аспектах. Ірина Марків, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер».
збільшити шанси на життя. Вперше в Україні державним коштом закуповуватимуть ліки проти спінально-м'язової атрофії. Це вроджене захворювання, лікування коштує просто захмарних грошей – 2 мільйони доларів. І цю суму вдалося зібрати для маленького Нікіти Крижного. Рятівний укол хлопчику зробили в Штатах, і щойно він із батьками повернувся додому. Клас! Клас! Ще раз клас! Клас! Це звичайний на перший погляд жест. Ще місяць тому дворічному Нікіті давався на силу. У дитини рідкісне захворювання – спинально-м'язова атрофія. Уражає одну дитину на 10 тисяч. Діагноз небезнадійний. Рятує життя генетичний укол або пожиттєва терапія. Її вартість і в першому, і в другому випадках космічна. На укол родина Нікіти Крижного збирала всією країною – 2,5 мільйони доларів. Благодаря всім неравнодушним людям. Не верилось до последнего, что это происходит, что вот мы уже получаем эту терапию. Нужно было время для того, чтобы осознать, что это уже завершилось, что наша мечта сбылась. Мрія збулася в Америці. І ось буквально тиждень тому Нікіта повернувся з-за океану додому. Ефект від отриманої терапії не забарився. Малий уже майже сам збирає конструктор, на який раніше тільки дивився. Мишці глаз укріпились, це лопатки укріпились, немножко вище Нікітка може ручки піднімати. Уже сили появились дольше сидіти. І таких, як Нікіта, в Україні зо 200 дітей. Їхні батьки задля порятунку малечі беруть участь у лотереях із розіграшу генетичних уколів або самотужки збирають гроші. У країнах Європи та США такі ліки закуповують державним коштом. Але Україна такої програми досі не мала. Батьки не в силах збирати такі суми. Дуже важливо, щоб держава на сьогоднішній день як можна швидше виділило средства от этого от заболевания. І сталося неймовірне. Верховна Рада вперше за всі роки незалежності передбачила в бюджеті кошти на лікування СМА. 300 мільйонів гривень, йдеться в телеграм-каналі парламенту, пустять на закупівлю дороговартісних ліків. Щоправда, на процедуру потрібен певний час, кажуть у МОЗ. Попереду і клінічна оцінка ефективності препаратів, і переговори з виробниками, зокрема й про ціну. Якщо на першій же зустрічі постачальник говорить, що він там готовий драматично знижувати вартість, ну тоді, звісно, це дуже просто. Але якщо постачальник потенційно не готовиться, то знову ж таки ця процедура затягується. Ну і це є наша якби переговорна позиція міністерства, тому що ну ми оперуємо відносно невелику суму коштів, і нам цю суму коштів треба використати якомога ефективніше, знову ж таки, в інтересах усіх пацієнтів. Невідомо поки що і які саме закуповуватиме Україна препарати для хворих на СМА. У світі їх всього три. Перший – генний, вводиться одноразово дітям до 2 років. Це американська розробка. Ліки ремонтують, по суті, зламану ДНК. Після ін'єкції малеча може самостійно дихати, сидіти, повзати і ходити. Інші два приймати потрібно пожиттєво. І така терапія щомісяця коштує 500 000 гривень. Ми ж орієнтуємось не лише на центральну закупівлю за рахунок там Міністерства охорони здоров'я, але в тому числі на регіональні програми. Наприклад, я знаю точно, що в Києві вже препарати для лікування спинально-м'язової атрофії вже закуповувалися, вони були закуплені у 2021 році вперше. Розраховувати на допомогу від держави батьки дітей з хворобою СМА зможуть не раніше наступного року. Як видаватимуть ці препарати, за якими критеріями, схеми поки що немає. Також незрозуміло, чи вистачить виділених грошей на всіх пацієнтів. Ірина Розова, Максим Чеблін та Василь Дендін. Подробиці телеканал Інтер. Покласти край колекторському розгулу. Нацбанк взявся за нахабні компанії, які буквально тероризують позичальників. Через скарги на колекторів чекають штрафи і зупинка дії ліцензій. Як тепер боржників захищає антиколекторський закон, нам розкаже Олена Логінова. Телефонні дзвінки з погрозами, приниженням і навіть залякуванням фізичною розправою. Ми знищимо твою маму, а тоді доберемося і до тебе. Назвали мене животною, матюки нецензурно, я не буду повторювати. Вимагали кошти. Так колектори не давали спокою жительці Рівненщини Олені Курішко, яку ми знімали на початку року. Ще до ухвалення нового закону про колекторів. Жінка потерпала від тиску, при тому, що грошей взагалі не позичала. Нібито я зобов'язана платити за якогось чоловіка, який десь там заборгував.
Тому що він сказав, що я його проучителю. Причому цього чоловіка я не знала. В житті не брала кредитів. У тому ж Рівному навесні колектори навіть не соромилися тероризувати державні заклади. Зранку до ночі телефонували в школу та перинатальний центр, паралізуючи їхню роботу. За день було більше 200. Щохвилини, уявіть собі, щохвилини, уроки провести не можна, з колегами спілкуватись не можна, то вони писали в особисті повідомлення мені такого погрозливого плану. Три доби, цілодобово, автовідповідачі, десь порядка 50 наших співробітників в постійному режимі вимагали погасити цей борг. І саме, що страшне, вони заблокували цими дзвінками два робочих телефони. Такому свавіллю депутати вирішили покласти край. Кілька місяців тому ухвалили закон, що забороняє тиски, погрози боржникам. І ось результати. Нацбанк уперше в історії України застосував санкції проти двох колекторських компаній через скарги споживачів. Так, для кредит Промінвест призупинили дію ліцензії, а із преміум активу стягнуть максимальний штраф. Покарали їх за порушення етичної поведінки щодо боржників. Це ненормальна взаємодія з такими особами. Це систематичні порушення і стосування нецивілізованих методів повернення боргу з боржників і тому подібне. Тому рішенням комітету ми призупинили всі ліцензії, доки компанія повністю не приведе свою діяльність відповідність до нового закону. А це означає більше жодного тиску, пояснюють експерти. Законодавець дуже гарно попрацював і заборонив майже все. Встановлені заборони спілкуватися в неробочий час, додзвонюватися, використовувати автодозвон, приховувати телефонні номери, вводити якимось чином в оману позичальника, наприклад, за рахунок неправдивої інформації на конвертах, там виклик до суду, повідомлення про арешт майна. Заборонено колекторам взаємодіяти не з самим позичальником, а з його родичами. І тепер регулятором відносин між колекторськими компаніями та боржниками є Нацбанк. Саме туди може звертатися зі скаргами споживачі. Єдина умова – мати докази. Обов'язково прикладайте докази, скріни, записи розмов, тому подібне, щоб далі вже розбиратися з цією компанією про порушення закону. Тож конфлікт колекторів і боржників має вичерпатись. Але все не так просто, кажуть експерти. Адже тепер ситуація змінюється, і недобросовісні позичальники почнуть не віддавати борги. Єдиний шлях, куди можна тепер йти колекторам, щоб ефективно здійснювати тиск, це або судові органи звертатися з позовами до суду, або правоохоронні органи, або, що найпроблемніше, це буде перейде в тіньову сферу. Та поки що колекторські компанії за неетичну поведінку штрафуватимуть, суми чималі – від 50 до 102 тисяч гривень. А якщо таких штрафів протягом року більше трьох, про робочі ліцензії можна забути. Олена Логінова, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». А от чи можна покласти край дитячому булінгу? У Запоріжжі старшокласниці звіряче побили молодших за себе. Конфлікт стався через хлопця. Розправу над суперницею та її подругами влаштували просто на подвір'ї школи. Гамселили так, що у дівчат зламані носи, відбиті нирки, а одна із постраждалих не бачить на одне око. Ба більше, кривдниці вимагали від постраждалих 5 тисяч відкупних. Та чи отримали бажане, яке покарання чекає на підлітків, з'ясували ми колеги. Та їхні благання наче й не чують. Четверо лупцюють, решта знімають на телефон. Неповнолітні дівчата просто на шкільному подвір'ї влаштували криваві розбірки. Лупцювали молодших від себе школярок. Це сталося ще наприкінці листопада, а відео масового побиття в соцмережах з'явилося лише тепер. На відео чути імена кривдниць. Найактивніша з них Ксенія. Вона погрожує дівчатам розправою та вимагає з них гроші. Завтра, 5 тисяч, вместе з цим чуваком, б'є страна карту, ні, я, не дура, я не шучу, я, така кончена, шлюю, понятно, слава. Причиною таких розбірок став начебто хлопець, а гроші організаторка побиття вимагала як відкупні. Анна – мати однієї з постраждалих дівчат. Каже, її 14-річну Женю Ксенія викликала на розмову. Нібито хотіла віддати викрадений у школярки телефон. Ну, вони з дівчинами пішли, коли вони прийшли туди, вона говорить, я вже поняла, що нас будуть бити.
Додому Женя повернулася у страшному стресі та вся побита, каже жінка. Батьки одразу повезли доньку до лікарні. Черепно-мозгова закрита травма, ну, сотрясіння, другими словами, мозга. Сломан нос со смещением, синяки были на лице, ушибы по телу. У нее, она неделю, я же говорю, она вообще не вставала, она просто спала, у нее болело все тело. Схожі травми і в двох інших постраждалих дівчат. Побої, відбиті нирки. Одна зі школярок не бачить на одне око. Батьки ж наступного ж дня написали заяви до поліції. Всі потерпілі дівчата 2007, 2008 та 2005 років народження були направлені на проходження судово-медичної експертизи. Згідно її висновків, тілесні ушкодження двох потерпілих кваліфікуються як легкі. Ще одна експертиза триває. А про вимагання грошей у поліції від батьків того дня заяву не прийняли, каже мати постраждалої дівчини. Та все змінилося після оприлюднення відео. За вимагательство, то, що вимагали гроші, я теж хотіла написати заявлення, але мені сказали, а доказательств нету, ні ні відео, нічого нету. Тому у мене його навіть не приймали, це заявлення. Зараз, да, доказательства появились і стаття вже появилась за це. Та й справу перекваліфікували на більш жорстку статтю з легкого тілесного ушкодження на хуліганство. І за це чотирьом нападницям загрожує до 7 років ув'язнення. У поліції їхні особи вже встановили. Їм по 15-16 років, навчаються в різних школах. Лише Ксенія відвідує училище. І там, кажуть, дитина складна і вже перебуває на обліку в ювенальній поліції. Батько сказав, ви мені не телефонуйте, я не можу на неї вплинути, телефонуйте матері. Мати також відповіла, що вона впливу на доньку немає і більше після цього слухавки не брала. Слідчі нині з'ясовують деталі справи. Педагоги в кожній групі проводять бесіди щодо протидії булінгу та насильству. Анна Каменєва, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер». Вибух та обвал будинку на півдні Франції. Одна людина загинула, ще двох досі шукають під руїнами. Чотириповерхівка завалилася вранці у портовому районі муніципалітету Санарі-Сюрмер. Служби порятунку щойно прибули на місце, відчули сильний запах газу. П'ятеро місцевих вибралися з-під завалів ще до приїзду рятувальників. І ще п'ятьох взялися шукати пожежники. Першими дістали жінку із немовлям живими. Наш пес знайшов дитину. Немовля, яке ми чули, завдяки цьому змогли виявити його місце знаходження. Уся команда спрацювала надзвичайно добре, з великою обережністю, щоб зробити невеликий тунель і дістатися до дитяти, яке здорове і перебуває під наглядом медиків. Боротися за кращу зарплату. На вулиці Брюсселя вийшли тисячі жителів Бельгії. Чим саме незадоволені і як протестують, бачила Олена Абрамович. Схоже на карнавал, але насправді це протест. 5 тисяч людей вийшли на вулиці Брюсселя в понеділок із вимогою підвищити оплату праці. Зарплата на горіхи. Марш організували кілька найбільших профспілок країни. Основна вимога – переглянути закон, який діє ще з 96-го року і не дозволяє роботодавцям підвищувати платню так, як вони хочуть. Розраховувати на підвищення зарплати практично неможливо. Є закон, який це блокує. Тож ми тут, щоб привернути увагу до цього закону. Особливо в контексті підвищення цін на енергоносії. Нафта, пальне, електроенергія – все подорожчало. А збільшити зарплатню неможливо. Зарплати поліцейських, учителів та інших працівників державного сектору в країні не змінюються десятки років. Лише індексуються. Тож досі на початковому етапі держслужбовці можуть отримувати мінімалку – 1200 євро після відрахування податків. У приватному секторі натомість замість грошових надбавок працівникам часто пропонують різноманітні бонуси – талони на харчі чи транспорт. Ще одна проблема – це вартість енергоносіїв. У Бельгії газ і електроенергія надто дорогі порівняно із сусідніми країнами. У моєму регіоні, наприклад, одна компанія перенесла виробництво до Нідерландів, бо в Бельгії задорогі енергоносії. Нам справді набридло, ми вже втомилися від того, що нас не чують політики. Поза кризою у сфері охорони здоров'я назріла ще й масштабна соціальна криза. Люди почуваються покинутими. Щоб бути почутими, організатори акцій вдаються до різних методів. І це не завжди закінчується для них добре. Нещодавно бельгійський суд виніс рішення про умовне ув'язнення та штрафи для 17 членів профспілки, які 2015-го блокували міст. Одна з вимог цієї демонстрації – зняти з них вину. Коли я виходила вранці з дому, діти запитували мене, куди ти йдеш, мамо? Я відповіла, що йду на мітинг за підвищення зарплат і за право протестувати.
протестувати, який ми з кожним днем дедалі більше втрачаємо. Якщо ми не будемо за це боротися, одного дня нас змусять замовкнути. Окрім демонстрації, профспілки оголосили національний страйк. У понеділок в Брюсселі працювала лише одна з чотирьох гілок метро. Скасували низку маршрутів трамваїв та автобусів. У вівторок страйк та демонстрації влаштували уже медики. Вони так само не задоволені рівнем зарплат, а ще браком персоналу у коронавірусні часи. Тож у цей день лікарні працюють у недільному режимі з меншою кількістю персоналу, а також прийомом лише у невідкладних ситуаціях. Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Старі нові гроші євро повністю змінюють свій дизайн вперше за 20 років, так вирішили у Європейському Центробанку. Однак, що саме буде зображено на банкнотах, ще не визначилися. Аби розробити дизайн, створять фокус-групи, до яких увійдуть представники всіх країн ЄС. Триватиме грошові зміни 2 роки, і до 2024-го євро вже мають стати іншими. Проти утисків свободи слова біля посольства України у Празі відбувся мітинг української діаспори на підтримку закритих опозиційних телеканалів. Активісти передали через посла звернення до української влади з вимогою припинити тиск на телеканали і поновити мовлення. Всі дивилися хоча б новості, що твориться вдома. Хотіли як ліпше, а вийшло як усе. Взяли, закрили канали, казали, що йдемо в Європу, а зробили все навпаки. Мені дійсно не вистачає цих телеканалів, тому що це одні з українських телеканалів, які ми переглядали і які ми мали можливість бачити. І це канали, які доносили до нас трошки інший погляд, ніж всі інші. 10 тисяч гривень лікарям, по 8 середньому медперсоналу та по 6 молодшому. Премії за грудень столичним медикам обіцяє влада. Такі виплати сьогодні анонсував Віталій Кличко під час сесії Київради до Дня місцевого самоврядування. Але проголосувати за це депутати не спромоглися і перенесли розгляд на наступну сесію. Вона відбудеться у четвер, та за словами мера, столичні медики все одно отримують доплату до кінця року. Хотів би повідомити, що я подаю проєкт рішення про додаткову виплату премії столичним медикам, які як вторинної та первинної ланки. Щоб наші медпрацівники за їх справжній героїзм при подоланні пандемії, проведенні кампанії з вакцинації отримали матеріальне заохочення. Уроки у непристосованих кабінетах і туалети на вулиці. На Миколаївщині вже другий рік ніяк не можуть відремонтувати школу. Один з корпусів закрили через аварійність. І вже двічі бралися за його відновлення, виділяли для цього гроші, але і віси нині там. Чому школа досі без ремонту і де гроші? Запитала наша Марина Михайловська. Так, діти, а ну подивіться, а може бути 5 і 5? Трошки одне число буде що? Так минає урок першачків і проводять його в кабінеті хімії. Старша школа потіснилася і віддала частину своїх класів малечі, бо через аварійність один із корпусів Переснігувацької школи закрили. Другий рік – це жорстка адаптація. Про яку ми адаптацію можемо говорити, якщо вони йдуть з дитячого садочка, і ми повинні перейти плавно, да, до навчання в школі, а ми їх зразу кинули в такі жорсткі умови. В тому ж самому корпусі Г знаходиться бібліотека, знаходиться спальна кімната для дітей, які на групі продовженого дня мають відпочивати, десь прилягти. Але цієї можливості вони не мають. Наші діти відпочивають, сидячи на партах. Донька Сергія навчається в інклюзивному класі. Та до спеціального інвентаря, книг Брайля та приміщень, пристосованих для навчання таких дітей, доступу немає. 4 роки вона була, навчалася. Да? Тут ігрова зала була, де для незрячої дитини це теж багато, бо що дає ігрова зала, де можна все пояснити. Попробувати на ощуп. Це тут у цьому корпусі ГЕ було, але зараз його немає. Немає тепер у школі і комп'ютерного класу. Та головне, обирали на 600 учнів та педагогів лише 2. Та й ці в роздягальні спортзалу. Скупчення діток. Регулюємо їхній заход в туалет. Тобто в першу чергу заходять діти, які вже сильно хочуть. Це перші класи, другі класи.
Те, що навчатися в одному з трьох корпусів небезпечно, стало зрозуміло ще 2018-го, пояснює директорка школи. Тріщинами вкрилися стіни, стелі, підлога, потекла покрівля. За 2 роки корпус узагалі закрили. Тоді на ремонт у межах державної програми надали 5 мільйонів гривень. Переможці тендера навіть встигли укріпити будівлю. Кошти були не перехідні, кошти повинні були освоїтися до кінця 2020 року і завершено повністю реконструкція корпусу Г. Утім, з незрозумілих причин роботи зупинили, а неосвоєні гроші повернулися державі. Цього року на капітальний ремонт виділили ще 2 мільйони, але і їх реалізувати не вдалося. У батьківському колективі подейкують, тендер не можуть поділити фірми-конкуренти. Ми писали листи на ім'я президента України, в обласну адміністрацію Миколаїв і в департамент освіти та науки. Вони нам відповіли так, як засновник Березнівацька селищна рада, тобто цим питанням повинні вони займатися. Натомість у місцевій владі кивають на попередників. Мовляв, школу в комунальну власність прийняли лише на початку цього року. Коли передавалася школа, проєктна документація на капітальний ремонт корпусу Г не передалася. Вона передалася у власність Березнівацької селищної ради лише у серпні місяці. Нині ж, запевняють чиновники, планують провести новий тендер. Та й батьки, і педагоги побоюються, що поки чекатимуть, дах корпусу не витримає чергової зими. Тож уже готові навіть вийти на страйк. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал Інтер, Миколаївська область. У Великій Британії знову черги на вакцинацію. Люди поспішають вколоти 3-ю бустерну дозу, бо бояться омікрону. Нова мутація дуже швидко шириться світом. Та питання в тому, чи рятує від омікрону вакцинація. Із подробицями Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Попит значно перевищує пропозицію. Британці масово кинулися на вакцинацію. Але наразі медичні потужності доволі обмежені, бо тимчасові центри імунізації зачинили після того, як більшість дорослих отримала по 2 дози. До такого сплеску охочих система охорони здоров'я виявилася не готовою. Щойно стало відомо про омікрон, набагато більше людей почали приходити, щоб отримати першу і другу дозу вакцини. Також за останній тиждень у нас на 58% зріс попит на бустерні дози. І це дуже добрі новини. У Британії вже зафіксували 336 випадків нової мутації коронавірусу, а науковці прогнозують, що за кілька тижнів омікрон випередить попередника дельту і стане домінантним штамом. Тож уряд терміново розширює програму імунізації, залучають кілька сотень армійських медиків. Я занепокоєний, бо якщо вірус швидко поширюватиметься, то й надалі мутуватиме, а це нові проблеми, саме тому так важливо вакцинуватися. Уже до кінця січня бустер має отримати все доросле населення країни. 3-ю дозу колотимуть, навіть якщо після 2-ї минуло лише 3 місяці. Перевагу надають препаратам Moderna і Pfizer. Вони показали найбільшу ефективність, незалежно від того, якими були перші 2 дози. Щодо антитіл, то РНК-вакцини найбільш продуктивні. І якщо ви хочете обрати між ними, то з'ясувалося, що Moderna була дещо більше імуногенною, ніж Pfizer. Але головне, і висновок нашого дослідження, ми можемо бути гнучкими у виборі вакцини, усі вони дають добру імунну відповідь. Лондон уже дозамовив понад 100 мільйонів доз Pfizer і Moderna. Це має перекрити бустерні потреби на найближчі 2 роки. Точнісінько так само, як ми вкладаємо гроші у збройні сили, розвідку і дипломатію, щоб захиститися від війни, мусимо інвестувати в людей, дослідження, виробництво та організації, аби вберегтися від пандемій. Сара Гілберт попереджає, що це не остання пандемія. Не виключено, що наступний вірус буде ще заразнішим і ще смертельнішим. Науковці досі вивчають поведінку нового штаму коронавірусу. Головне зрозуміти, наскільки ефективні проти нього нинішні вакцини. Але вже з'явилися підстави вважати, що омікрон збільшує ризик повторного інфікування ковідом. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу Інтер. І вже завтра вранці в Німеччині завершиться епоха Ангели Меркель. І новим канцлером стане соціал-демократ Олаф Шольц. Чого чекати Україні від нового уряду? І хто обійме ключові для офіційного Києва посади, нам розкаже Тетяна Логунова. Підписано. Лідери 3 німецьких партій поставили свої автографи під коаліційною угодою. А це означає, що найближчі 4 роки Німеччиною керуватиме коаліція з 3 політичних сил – соціал-демократів, лібералів та зелених. Такий союз через партійні кольори називають світлофорним.
Німецький політичний світлофор запрацює вже завтра. У середу зранку депутати Бундестагу планують затвердити на посаді канцлера соціал-демократа Олафа Шольца. А потім присягу складе і його новий уряд. Загалом 16 міністрів, половина з яких – жінки. Першу заяву щодо України без 5 хвилин канцлер Німеччини вже зробив. На прес-конференції з нагоди підписання коаліційної угоди Олаф Шольц заявив, його непокоїть ситуація на російсько-українському кордоні. Ми уважно стежимо за ситуацією в Україні. Нині вона вкрай серйозна. Як і решта країн Європи, Сполучені Штати, ми занепокоєні переміщенням військ, яке ми бачимо на кордоні з Україною. Хочу абсолютно чітко сказати, ситуація, за якою для України виникне якась загроза, є абсолютно неприйнятною. Якою буде політика нового німецького уряду щодо України, можна спрогнозувати, почитавши коаліційну угоду. В документі записано, офіційний Берлін підтримує амбіції Києва щодо членства в ЄС і планує й надалі розвивати політику східного партнерства. Засуджує анексію Криму і вважає, що війну на Донбасі можна припинити лише шляхом виконання мінських угод. А от про безальтернативність нормандського формату та Північний потік-2 в угоді немає жодної згадки. Засади як внутрішньої, так і зовнішньої політики в Німеччині визначає канцлер. Більшість політологів не очікують від Олафа Шольца якихось різких розворотів. Мовляв, найімовірніше, він продовжуватиме курс Ангели Меркель або віддасть більше повноважень міністру закордонних справ. Уперше в історії Німеччини це відомство очолить жінка, співлідерка «Зелених» Анна-Лена Бербок. Для України це гарна новина. Фрау Бербок – послідовний критик агресивної політики Росії та проєкту «Північний потік-2». Вона неодноразово заявляла, цей газогін треба негайно зупинити. Тож, якщо головній дипломатці Німеччини вдасться стати сильною політичною фігурою, вона може суттєво відкоригувати зовнішній курс країни. Ми домовилися повернутися до активної європейської зовнішньої політики, яка спиратиметься на силу діалогу та дипломатії, на цінності та права людини. І ще одне не менш важливе призначення – віце-канцлер, міністр економіки та клімату. Цю посаду в новому уряді обійме соратник пані Бербок, співлідер партії «Зелені» Роберт Габек. Він теж активний критик Кремля і другого північного потоку. І саме його відомство відповідатиме за реалізацію цього енергетичного проєкту. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Храм з історичною історією відновили на території Києво-Печерської лаври. За радянських часів на його базі була інфекційна лікарня. Після переїзду медзакладу будівлю церкви оновили за рахунок меценатів, і реконструкція тривала майже 9 років. Для оздоблення святині запросили майстрів з усієї України. Назвали церкву на честь цілителя святого Агапіта Печерського. І сьогодні храм освятили та провели першу літургію. Службу почало представляти Української православної церкви митрополит Онуфрій, і храм цей буде відчинений щодня. Ми довгі роки робили тут ремонт, тому що потрібно було оббити всі стіни, зробити дезінфекцію. Тут наші всі майстри з України, Горецький художник, заслужений художник України, різьбярі з Черкас, братія постійно і люди, наші прихожани, які допомагали і допомагають до сьогоднішнього дня. Вітаю наших жителів міста Києва і всієї України, що іще народилася одна велика святиня. Будемо закликати Божу благодать, яка все освящає і наповняє храми. Нехай Господь свою благодать всіх укріпляє, допомагає жити на землі достойно свого людського християнського звання. Щоб молитвами святого преподобного Агапіта Господь беріг всіх нас від хвороб, від слабості, від всього того, що шкодить нашому життю. Білий дім вже оприлюднив на своєму сайті результати розмови Джо Байдена з Володимиром Путіним. Президент США попередив російського колегу про економічні наслідки в разі ескалації конфлікту з Україною. Про це йдеться у заяві. Також Байден вкотре наголосив на підтримці Вашингтоном суверенітету та територіальної цілісності України.
І наостанок про День української хустки, який ми визначаємо сьогодні. Соціальні мережі від самого ранку заполонили яскраві світлини, кольорові, з візерунками, квітами, тваринами. Накинуті на плечі чи вишикуно замотані на голові, українки із різних регіонів України масово демонструють красу нашої хустки. Такий флешмоб в Україні влаштовують вже третій рік поспіль, а започаткували його вінницькі активістки. Такі у нас сьогодні новини. Гарного вечора, на добраніч і до зустрічі.